Вітаю вас, друзі, як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ви знаєте, що сьогодні точно буде одна з таких, і це правда. У нас черговий дуже крутий, цікавий гість. Тема, ну скажімо, мені здається, ще буквально не так давно цим мало хто цікавився, але от останнім часом, скажімо, ця тема, тобто тема державних закупівель під час війни стала настільки просто вибухонебезпечною, тому що повспливало багато моментів, які збурили суспільство, що, мовляв, зачем оце, зачем от так, а що хто може закуповувати, а як може закуповувати, а чи це ок. Ну, тобто, тема державні закупівлі під час війни. Звичайно, говорити зараз державними чиновниками, по-перше, вони говорити не будуть, по-друге, теж не будуть. Власне, варто поговорити з тими, хто цю систему створював і хто зараз може говорити, тому що він не на посаді. А це, власне кажучи, людина, яка своїми руцями багато років створювала систему ProZorro, завдяки якій ми, наприклад, власне, і взагалі дізнаємося про якісь закупівлі, які, в принципі, проводяться. Це колишній директор ProZorro, який керував ProZorro з 15 по 22 рік, Василь Задворний. Добрий день, пане Василю. Привіт, тільки не з 15-го, а з 16-го. А, пробач, 16-го. 7 років я б, да, 7 років я б не витримав. 6 ще якось, так. Да. Ну, ладно, я тобі побажаю тоді ще раз цю посаду займати, вже років так на 20, раз ти такий умний. Ну, ладно, то таке. Чесно кажучи, інший термін схоже. Ну, типу того. Ну, ти радіше, я тобі хоча б не бажаю посади міністра, там, я не знаю, там, кого там, реінтеграції, там, ревіталізації, ще там чогось придумують у нас. Ладно, менше з тим. Власне, питання до тебе таке. Скажи, будь ласка, тобто, те, що зараз відбувається, чому раптом такий вибух цікавості до цієї історії? Тобто, раніше нікого це особливо не парило до війни, наприклад, коли там десятки мільярдів кожен там місяць закопувалося в асфальт, це все було ок, там, про це кричала кучка журналістів, всім було на все. А тут раптом під час війни всі такі: боже мій, такий-то там будує стадіон за 20 мільйонів, а там бруківку кладуть, а там сковородки купують, ой-ой-ой-ой, і так далі. Ну, і, по-перше, я так розумію, в цій історії велику роль відіграє те, що наші колеги-журналісти навчилися раптом користуватися ProZorro і стали просто читати про ці закупівлі. Коротше, що це, що сталося, що різко всіх так стало тут прям парити це питання, і це ж добре, напевно, чи ні? Поплавило, так? Дивись, значить, я не погоджуюся з тобою з тою тезою, що щось змінилося з тим, що було до війни. Ну, просто тут, якби згадати, ну, до повномасштабного вторгнення мається на увазі. Просто тут, ну, ти живеш в цьому дні сурка, дні бабака, знаєш, і важко згадати, як воно було до 24 лютого. А насправді суспільна увага до закупівель була завжди, і, власне, це одна з причин, чому ProZorro як система відбулася успішно в Україні і, в принципі, така визнана перемога в усьому світі. Я там просто нагадаю, знаєш, це мені здається, Маргарет Тетчер казала, що у держави немає своїх грошей. Да? Типу, у держави є гроші тільки платників податків. Насправді, я каюся сам, вже там після університету довгий час не думав над тим, звідки у держави гроші. Мені здавалося, ну, типу, там, всі ходять на роботу, заробляють, і от держава на якусь там роботу ходить, якісь там заводи, пароходи, там, знаєш, типу, і цим заробляє. Ну, звичайно, це не так. У нас, якщо я правильно пам'ятаю, відсотків 70 доходів державного бюджету – це податки. Податки і митниця. Митниця – це, в принципі, теж податки, просто на ввезені-вивезені товари. Да? І, відповідно, все те, з чого ми будуємо дороги, там, утримуємо армію, ну, зараз там окремо поговоримо про те, як воно зараз, це гроші платників податків. І державні закупівлі саме тому цікавлять усіх в усьому світі, що це наші гроші, за які держава, ну, як там найманий менеджер, щось купує. Тому цікавість була завжди. Згадаю історію з будівництвом Київської об'їзної дороги за 75 мільярдів гривень, ще щось там, закупівлі оцих. Колись КМДА на початку ковіда хотіла закупити щось, мені здається, на мільйон баксів на той момент часу. Ці відеокамери спостереження, які вимірювали температуру перехожих. Ну, типа, ну, очевидно, прям корупційна історія. І, ну, завдяки ProZorro ми тоді це зупинили, цю історію. От, тому, з одного боку, суспільний інтерес був завжди. Але що змінилося останнім часом? Я б сказав, що є три фактори, які, ну, на себе звертають увагу. По-перше, це, як це... накоплений карніз. Ну, знаєш, типу, як оце навесні тане сніг, і воно сповзає з стелі, і потім, ну, падає зі стріх і падає на землю. Отак і у нас сталося.
На початку війни, на початку повномасштабного вторгнення відбувся такий неформалізований, але консенсус між державними службовцями, які працювали в закупівлях, між журналістами, які цими тематиками займалися. І я б сказав, десь півроку, десь до серпня минулого року, взагалі жодних розслідувань з теми державних коштів не відбувалося. Тому що ну було очевидно, що нам треба наш човен стабілізувати, а потім дивитися на нього далі. Але ну в такому стані, знаєш, як закрити очі на те, що відбувається в державі там на півтора роки, стає все складніше. Тобто, якщо спочатку ми просто розуміли, що ну нам прям вижити треба, то зараз вже ну суто, я думаю, з психологічних причин, в тому числі, вже очевидно, що ну знаєш, як це та і не тільки з психологічних, цей дощ надовго. Ми розуміємо, що ця війна вона не завершиться за 2-3 тижні. Ми знаєш, як це. Ну я думаю, що кожен з наших слухачів думає: ну, типа, там, якщо півроку, то це просто щастя. А так рік-півтора ще, ну, типу, до цього треба готуватися. А якщо це не спринт, то марафон, то в марафоні, ну, треба бути ефективним. Якщо ти не будеш ефективним, то, ну, ти просто програєш. Це перша причина. Відповідно, змінилося ставлення. Друга причина – це концентрація коштів. Якщо раніше кошти державного бюджету, вони були, ну, умовно розмазані по різним напрямкам, все одно дуже багато йшло, звичайно, на будівництво, але кошти були розподілені між ну, різними органами влади, між різними напрямками, то зараз, насправді, у нас цих коштів, ну, у нас, як це, основних розпорядників коштів, скажімо, ті, у кого ці кошти є, їх не так багато. Енергетика, армія – це якщо те, про що, ну, куди у нас гроші йдуть з державного бюджету, бо ну, насправді навіть не енергетику ж у нас партнери нам в основному кошти дають. Тобто ну, армія – це кошти державного бюджету, ну і там основні речі, які соціалка, енергетика, якась там мінімальна відбудова, на які дають кошти наші міжнародні партнери. Тому, ну, власне, закупівлі Міноборони цікавлять розслідувачів не тому, що всіх розслідувачів, ну, можливо, не тільки тому, що всіх розслідувачів цікавлять там якісь особистості, а тому, що там просто величезні кошти зараз обертаються. От, що в гривневому, що в доларовому еквіваленті. Очевидно, чому. У нас там основна потреба зараз, ну, але очевидно, що це і одразу, ну, знаєш, це як там, типа, відкусити 1% від 100 гривень, це, ну, типа, там, 1 гривня. Відкусити 1% від 100 мільярдів, це 1 мільярд. І там відсоток, а гроші вже різні. І третя причина – збільшується фінансування відбудови України, так чи інакше. Цей процес вже пішов, і, відповідно, трошки збільшується грошовий потік. От я б сказав, три причини, з яких у нас зараз увага до закупівель сильно збільшилася. У нас змінилося ставлення до того, наскільки ми ефективними маємо бути. Це перша причина. У нас кошти природнім чином зараз концентровані навколо основних їх розпорядників, і, відповідно, там виникає більша просто небезпека корупції. І цих коштів на певні напрямки стає трохи більше, і, відповідно, знову ж таки збільшується ну, якби, як це, ризик того, що їх можуть вкрасти. Отак от. Ну, окей, але формально кажучи, от коли ми зараз говоримо, я ж зараз кажу, і ми з тобою явно спілкуємося зараз не про той момент, коли там просто взяли там і вкрали. Ні, от ми зараз говоримо, грубо кажучи, про доцільність, да? От, тому що це, от, взагалі, от тема, яку хотів з тобою говорити, це історія про те, як дійсно з одного боку, ну, тобто ясно, у нас є дуже давно, давній конфлікт між Офісом Президента і місцевими владами. Очевидно, чому? Тому що це єдині влади, які Зеленському не підвладні. Тому що в 19-му році українське суспільство владу йому на блюдечки за голубою кайомочкою приподнісло, а в 20-му році на місцевих виборах, як ви пам'ятаєте, партія «Слуга народу» пролетіла як фанера над Парижем. Відповідно, більшість абсолютно і мерів, і всі облради, і так далі, там ніде не було більшості у «Слуг народу», і так далі. Відповідно, конфлікт очевидний. З початком війни, там, як ти правильно сказав, був певний такий рік суспільного консенсусу, а зараз, понятно, боротьба
Офісу президента з місцевими владами все сильніше і сильніше. Ми бачимо вже низку відсторонень абсолютно безпредільних мерів. Причому я зараз кажу не про Мамая Полтавського, да, який дійсно, вибачте, але покидьок, який давно мав сидіти у в'язниці за свої, щонайменше, в першу чергу, ватні погляди, вже не кажучи про корупцію. Але ми говоримо про кейси мера Чернігова, кейси мера Рівного. Тобто ми бачимо це не випадковість. Так само вони хотіли в Києві піти по безпреділу, але просто побоялися резонансу і того, що Кличко все-таки для них надто важковагу вик. Тепер ми бачимо, як телеграм-помийки банкові кожен день розміщають сміття, всяке сміття на Садового, тобто вони копають. Ну, коротше, абсолютно очевидно, що відбувається. І я, вибачте за такий вступ, але я зараз пану Василю передам слово, просто щоб ви контекст розуміли. І тут ми бачимо, яка ситуація. З одного починається масована кампанія, дійсно, всі починають перевіряти всі закупівлі, які йдуть через місцеві бюджети. І дійсно, там є купа питань. Нахрена під час війни купувати це? Нахрена нам там стадіон? А нафіга нам то, а нафіга нам це, і взагалі, і тут же цим починає користуватися влада, яка починає кричати: «От, ви бачите, сволочі, а все почему? А потому що ми не контролюємо. От зараз ми у них заберемо податок з військових, зараз ми у них от все заберемо, і тоді хай ці с**ки попають там на своїх мерах. Коли денег не буде, ти будеш сидіти Єрмачок і говорити: «Слышь ти, ти там, этот, мер там, іди сюди, слышь ти, мер там, или як тебе там звати?» Ну, я трошки, звичайно, утрирую, але... Так от, я хотів би твою точку зору, як людина, яка прекрасно розуміє, як все це робить. То як в цій ситуації побудувати цю історію? Тобто, ну, з одного боку, навіть «Слуги народу» самі кажуть, що там Віталій Безгін, небезвідомий тобі, який вона займається цим питанням, кажуть, не можна забирати податки місцеві, з місцевих бюджетів, бо це просто порушення принципу децентралізації і всього. А з іншого боку, стадіон там якийсь, який нафіг нікому не треба за 20 лямів і так далі. Що робить? Твій підхід з твоєї точки зору, який тут вихід? Дивись, на жаль, я не дам простої відповіді. Просто я одразу слухачів готую, тут простої відповіді не буде. Чому не буде простої відповіді? Тому що доцільність – це не математична категорія. От коли ми говоримо там, типа там, прозора фігня, там все порівнюють по ціні. Ну насправді не все порівнюють по ціні, але там зараз не про це мова. Варто пам'ятати, що порівнювати по ціні просто. Ну кожен з нас може сказати, що коштує дорожче, а що дешевше. І то, звичайно, потім виникають дешевше машину купив, дорожче обслуговувати. Але, ну, менше з цим, якщо ми купуємо там дві буханки хліба, ми можемо порівняти ціну. Оця дорожча, оця дешевше. А от з доцільністю, на жаль, у тебе такої, ну, лінійки виміряти цю штуку немає. Ти, ну, понятно, будувати стадіон в військовий час – це прям супер дивно. А проводити ремонт і озеленення вулиць, слухай, якщо я не помиляюсь, мало не бахмутська адміністрація. Да, був такий кейс, був. Минулим літом проводили озеленення, да, от там клумби якісь висаджували. Це прям супер дивна історія. Але ж у тебе між оцими супер дивними, да, а там типа дрони куплять і машини на потреби Сил оборони України, це, ну, очевидно, доцільність. Але між цими двома кейсами у тебе просто мільйон відтінків, ну, мільйон відтінків сірого, знаєш, де про доцільність можна просто місяцями сперечатися. От ти цю дорогу будуєш, вона, звичайно, не дуже важлива, але ти перерозподіляєш потоки, а ще, можливо, ти трошки докинеш і зробиш цю дорогу, і, можливо, щоб літаки туди сідали. Ну, коротше, придумати можна просто 100-500 мільйонів відмазок. І тому, насправді, якщо говорити от про корупцію там в світовому масштабі, то в розвинених демократичних країнах корупція в держзакупівлях, вона зосереджена не на тому, що я, типу, купив дорожче, ніж на ринку, прибуток поділив навпіл з постачальником і там, типу, всі роз'їхались. А саме в доцільності. Ти робиш, ну, це реальний кейс, однієї з європейських країн, робиш ремонт цих лавочок в сквері раз на рік. Ну, типу, за рік вони у тебе не псуються, але ти кожен рік їх перероблюєш. І, ну, відповідно, у постачальника зростають кошти на це, ну, і там, якби, від цього вже можуть бути якісь там недобросовісні схеми. Тому з доцільністю боротися, очевидно, дуже непросто. І всі рішення, які можна придумати, вони непогано працюють на простих ситуаціях і дуже погано працюють на великому масштабі. Ну, от очевидне рішення, яке у нас в державі обговорювалося, це там створити перелік там якихось там предметів закупівлі, що купляти зараз можна. Умовно кажучи, воєнний стан,
давайте там, типа, без топових речей, без якихось там, я не знаю, типа, преміальних смартфонів і машин, от, значить, тільки на корисні речі. Але це означає, що хтось має цей перелік речей, які купляти можна, скласти. Ну, а це ж там мільйони позицій. От. І у нас така історія була з ковідними закупівлями. До речі, ковідні закупівлі, якщо я не помиляюсь, відмінили, ну, там, типа, місяці два назад. Тобто у нас там до середини цього року ще діяли правила, за якими можна було купувати щось на подолання значить, наслідків коронавірусної інфекції. І от коли коронавірусна інфекція була, така ж сама типу, історія була. Давайте купляти все швидко для коронавірусу, а для цього визначимо перелік того, що треба купляти. І там під цей перелік в якийсь момент, да, і цей перелік вів Кабмін. І там, ну, понятно, спочатку були там медичні засоби, там всякі лікарські засоби, а потім туди вже поїхало все, що завгодно. Там ремонти, якісь меблі, бо тобі ж треба лікарні ремонтувати тощо. Тому, на жаль, питання з от прям, типа, оцінкою доцільності, воно завжди буде складне, і його завжди треба вирішувати кейс бай кейс. Як це вирішується в цивілізованому світі? Знову ж таки, простого рішення не буде, але рішення всім відомо. Це рішення – це демократичний вплив громадян на тих, хто, власне, проводить закупівлю. Це ще один, до речі, аргумент, чому, власне, так важливо не переходити в стан, ну, гіперцентралізації. Чому, власне, там важлива реформа децентралізації, можна говорити годинами, і це, ну, там, трошки не мій профіль. Але коли ми обговорювали досвід Прозоро, наприклад, з колегами з Франції, вони нам чесно казали, що нам таке не дуже цікаво. Чому? Тому що от я живу в Марселі, от мене цікаве, що купує Марсель. А що там купує Париж, хай цікавлять людей, які живуть в Парижі. Це їх влада, вони її обирають, хай вони з нею розбираються. І насправді оці питання недоцільних проєктів – це питання комунікації влади зі своїми громадянами. Якщо у тебе нормально функціонують демократичні процедури, то за кожну таку закупівлю наступна влада просто отримає шалений, ну, якби шанс не обратися на наступних виборах. І це в усьому світі працює як найкращий запобіжник, ну, принаймні, найкращий з тих, що ми зараз там придумали для таких ситуацій. І в цьому, з цієї точки зору, я насправді розглядаю оцей ну, шквал критики в позитивний бік. Тому що, ну, у нас люди звикли давати зворотній зв'язок, і я сподіваюся, що це, ну, і в нас є кейси, коли такі закупівлі дивні місцеві влади відмінялися. Але і це ще не все. Ну, тобто ми поговорили просто про цю доцільність, але у нас є ще обмеження, ну, насправді, суто фінансові і суто операційні. Тобто для того, щоб ти щось закупив, ну, якийсь ремонт зробив, тобі потрібно скласти технічне завдання, грубо кажучи. Знаєш, там типу, продукти в магазині купити просто. А навіть якщо ти ноутбук собі обираєш, це вже складно. А коли ти там ремонт плануєш, то це ще складніше. І от ну, важливо розуміти, що в випадку, коли органи місцевої влади отримують гроші, особливо в бюджет, у них є там типу, півроку для того, щоб ті гроші якось витратити. Не встиг їх витратити, вони, ну, просто пропадають. І це теж може стимулювати, ну, якби, вкрай неочевидні рішення. А це, в свою чергу, потребує змін бюджетного процесу. Ну, згрубша виглядає так, що сама ситуація проблемна, а вона, звичайно, наразі використовується політичними силами в своїх політичних мотивах. Ну, ті, хто хочуть централізації влади, використовують цю ситуацію для того, щоб, ну, просто послабити своїх опонентів, ну і навпаки, власне, відбувається те саме. Просто важливо для себе розділяти ці речі, ну, політичний контекст, фактично, якби, політична боротьба в українській соціум повернулася, а у нас ця політична конкуренція так чи інакше існує. От, ну і сама проблема, очевидно, політичним рішенням не вирішиться. Я особисто є противником того, аби ми забирали зараз суттєвий обсяг грошей від місцевих влад і передавали назад в центральну владу з дуже такого, ну, якби, практично менеджерського міркування. Знаєш, як це повернути ці гроші назад в бюджет місцевої влади, це знову провести реформу децентралізації.
Ну, от принаймні в якомусь її обсязі. На початку повномасштабного вторгнення на півроку система ProZorro не працювала як обов'язкова. Ну, власне, саме технічне рішення функціонувало, воно було всім доступне, але не було обов'язку у людей нею користуватися. І от потім для того, щоб в червні 22-го року ми знову зробили її, ну, якби обов'язково, повернули, нам довелося, ну, знову, знаєш, якби пройти оцей мінімальний шлях, ну, якби аргументації, як на початку запуску ProZorro. От так само буде з грошима децентралізації. Ми зараз заберемо частину грошей в центральний бюджет, потім їх назад буде дуже важко повертати. А при цьому сказати, що у нас, ну, це якось суттєво збільшить ефективність цієї історії, ну, я, якщо чесно, в це не сильно вірю, що у нас центральний бюджет буде прям з точки зору ефективності використання коштів краще за місцевий. Насправді, мені здається, що те, що ми маємо наразі, є чи не найефективнішим в нашому сценарії випадку. Тому що, ну, громадянський контроль, він створює достатній тиск для того, щоб, ну, ці кошти наліво не йшли. На жаль, ну, мені здається, кращого інструментарію зараз не придумаєш. Ну, я до твоїх слів додам одну штуку. Може, багато людей цього не в курсі, але раптом, ну, просто щоб ви розуміли, як це робить. Просто якщо ви раптом не в курсі, друзі, зараз одним з головних, скажімо так, джерел наповнення всіх бюджетів місцевих, ну, особливо, ну, у нас, в принципі, всюди є військові частини, це очевидно, але є там області, де їх більше. Так от, це є так званий збір зарплат наших військовослужбовців. Як ви розумієте, у нас зараз 40% держбюджету йде якраз таки на зарплати наших військовослужбовців, що цілком логічно, правда? От, і я можу сказати, це абсолютний вже не те, що факт, це так є, що є, в принципі, чітка домовленість майже в усіх областях, що, в принципі, ті військові частини, які платять дуже немалі кошти, які йдуть в міський бюджет, потім у них є джентльменська домовленість, що місцева влада апріорі витрачає достатньо серйозні кошти потім на ці військові частини. І тут купа областей, починаючи з Києва і закінчуючи там Львовом і так далі. Ну, це очевидні речі. От. А тут виходить, я так розумію, що у Офісу Президента з'явилася чудова ідея ці гроші забрати у місцевих бюджетів. Я вже мовчу про наповненість, я вже мовчу про те, що це розруха. Банальна розруха. Я розумію, що, наприклад, ми зараз поговоримо трошки пізніше про сковородки і так далі, але питання в іншому. Вибачте, будь ласка, місцева влада має можливість мати можливість, наприклад, сама відремонтувати там, не знаю, водопровод, там світло полагодити, купити собі то-то-то-то. А якщо вони заберете ці гроші, то міста цього не зроблять. А я нагадаю, що минулого року, друзі, коли у нас був фактично браунаут, який іноді переходив в блекаут, дуже багато міст і місць пройшло цей період завдяки тому, що у них була нормальна місцева влада, але аж ніяк не центральна. І це теж факт, друзі, про який треба говорити, а не робити вигляд, які, значить, у нас тут всі тут прожори сидять на містах. Не ведіться на цю велику маніпуляцію, яку запускає Офіс Президента. От я, власне, ну, не перебив, ну, просто трошечки не дав тобі почати, прошу. Це якраз от про те, що я говорив пару хвилин тому, про цей військовий збір і так далі, тому подібне. Прошу тобі слово. Давай я просто тобі скажу, що, ну, як це? Існує таке поняття, як це, мені здається, залізний закон олігархії, чи якось воно так називається, про те, що в будь-якому випадку влада схильна концентруватися в одних руках. І, власне, те, що центральна влада не тільки в Україні, в будь-якій країні буде намагатися максимально прибрати до рук всі кошти, які вона має, ну, це, скажімо так, якби достатньо природня ситуація там в усьому світі. Тому ну, це не щось таке, що характерно виключно для українців, що от українці, значить, там, чи для конкретного політичного циклу не варто сподіватися, що у нас там колись відбудуться наступні вибори, прийдуть до влади там інші люди через якийсь час, і, значить, вони не будуть бажати концентрувати гроші в одних руках. Ну, завжди вони будуть цього хотіти. Це не від особистостей, на жаль, або на щастя залежить. А з іншого боку, це навпаки робить питання децентралізації ще більш важливим, тому що насправді ідея децентралізації не в тому, щоб послабити якусь одну політичну силу, ну, типа, тому що вона якась там погана, їй там треба менше грошей в руки давати, бо вона все розкраде. А в тому, щоб лишити гроші, ну, якщо так, дуже по-простому, ближче до людей. От ти згадав історію про там бернаути чи яких там з браунаути, да. Браунаути, да. З блекаутами.
Насправді я хочу про інше, ну, не на іншому наголосити. Люди в своєму житті, от прям в повсякденному, в десятки разів більше стикаються з роботою місцевої влади, аніж з роботою центральної влади. Це така трошки неочевидна думка, мені здається, для особливо для людей, які виросли от в ідеології Радянського Союзу, ну, авторитарних оцих режимів, бо там якось ця ідея, що там центральна власть, вона от це все була дуже сильна. Але насправді місцева влада – це дороги, які ви виходите щоденно, бо дороги в місті – це місцева влада. Ви не так, щоб, ну, переважно більшість знає, не так, щоб щоденно їздить просто по дорогам міжміського сполучення. Це міський транспорт, це те, яким у вас, як у вас виглядають вулиці, як вивозять сміття. Ну, от, в общем, все, з чим ви перетинаєтесь в повсякденному житті, це в першу чергу місцева влада. І тому місцеві бюджети – це просто гроші, які ближче до вас. І це насправді та влада, на яку вплив в нормальному демократичному суспільстві, набагато вищий. Ну, тому що за президента ми голосуємо раз на 5 років, а за парламент раз на 4 роки. І, в принципі, потрапити на зустріч там зі своїм депутатом, ну, це прям, типу, там, та ще задача. А от з місцевою владою жителі, особливо невеликих міст, містечок, вони перетинаються прям, типу, в щоденному режимі. Тому історія з децентралізацією – це не про те, що нам конкретне, там, я не знаю, голова Офісу Президента не подобається чи навпаки подобається. Це про те, щоб гроші були ближче до людей. Це не означає при цьому, що наша місцева влада, вона прям якась там ідеальна. Ну, вона, як це... As it is. Плоті, да, нашого народу. Ну, там, є така, як є. Але це можливість нам впливати на те, як ця місцева влада працює. Ну, і відповідно, я повторюсь своєю логікою, мені здається, що, ну, один з найкращих, напевно, способів зараз – це все ж таки просто підсилювати громадський контроль. Можливо, можна знайти, я не є спеціалістом з податкового і бюджетного процесу, можливо, можна знайти якийсь підход, перебалансувати зараз податкові надходження так, аби не послабити децентралізацію, але підвищити, зменшити можливість витрачання на невійськові потреби тих чи інших, ну, податкових надходжень. Але це завдання для податківців, і знову ж таки, згрубше воно не буде, ну, якимось таким, знаєш, універсальним рішенням. Тобто воно так вплине на ситуацію в цілому, але радикально, ну, все одно не змінить історію. Все одно місцеві влади будуть лишатися бюджети, і все одно за цими бюджетами потрібний буде контроль. Ну, з іншого боку, розумієш, ти, от ми говоримо про закупівлі місцевої влади, це очевидно. Але з іншого боку, коли от ми говоримо про велику системну корупцію, про яку там пише наш з тобою, ну, мій колега Юрій Ніколов, наприклад, і не тільки він, розумієш, коли ти читаєш про ці, от мене, наприклад, просто реально мене винесло мозок. От реально, я не знаю, ти помітив, от нещодавно нам на минулому тижні мої колеги з Бігус.Інфо зробили розслідування про те, що контора Ростислава Шурми, заступника голови Офісу Президента, за 22-й рік, початок 23-го року, продовжувала платити, тобто отримувати гроші, хоча вона знаходиться в окупації зараз на території Запорізької області, і там мова йде про сотні мільйонів гривень. Тобто при цьому електроенергія не поступала в українські самособи електромережу і так далі. А гроші їм продовжували платити дуже великі. Прийшло півтора тижні, нуль реакції. Скільки писали вже і скільки було криків, коли Енергоатом, як виявилось, там закуповував на десятки мільйонів гривень якісь тапочки резинові для ЗАЕС, там, яка теж в окупації з березня 22-го року. Скільки вже там йшло мова про абсолютно там... Ну, по суті, у нас дві сфери, де зараз є великі гроші, це оборонка і енергетика. Ну, що цілком логічно. І я от з іншого боку, от ти кажеш, контроль. Ну, от окей, місцева влада, я бачу, що, в принципі, коли на неї починаєш орати, вона починає реагувати, тому що, як ти правильно кажеш, вони хоча б ближче до народу. А тут, от що робити з цим, от з цими витратами, які... Ну, камон, тут ми починаємо психози за стадіона там на кілька мільйонів гривень, там десь там в Львівській області. Окей. Чи бруківку ми в Києві перекладаємо? Нафіга ми її перекладаємо? Що за фігня? Окей. А що робити з цими от речами, коли те сотні мільйонів гривень? Я впевнений, що, знову ж таки, про бруківку наші західні партнери, може, і не помітять. Тому що, ну, що їм ті місцеві бюджети, вони не такі великі насправді для них. А от, вибач, будь ласка, коли Міністерство енергетики і Енергоатом проводить такі речі, оце помічають всі. От що з цим робити?
Гарна новина. Наші західні партнери помітять і про Бруківку, і про... І про це. Окей, ну, добре. Так. Ну як це? Кількість людей, які в українському суспільстві, і це досягнення українського суспільства, слідкують за тим, що відбувається і з точки зору витрат коштів, і з точки зору ефективності влади, і кількість контактів цих людей з західними партнерами дуже висока для того, щоб можна було сподіватися, що щось можна буде приховати. На щастя, зараз не той час, згадуючи те саме Прозоро, це один з ідеальних інструментів для цього. Ну, все одно у тебе дані відкриті. А якщо дані відкриті, далі машина це рахує достатньо швидко. Тому, я б не думав, що може щось змінитися від того, що хтось щось буде намагатися приховувати. Ба більше, я переконаний, що питання і ефективності витрачання коштів, тенденції до надмірної централізації влади достатньо активно обговорюється, в тому числі на міжнародному треку. Тому мене насправді іноді дуже смішать розмови про те, що навіщо ви про це пишете? Ви ж там наші західні партнери про це дізнаються і будуть вважати Україну більш або менш корумпованою країною. Про те, що пишеться в статтях, західні партнери точно знають. От я навіть не буду згадувати, що можливості технічної розвідки наших партнерів дуже високі. Але насправді на рівні контактів ця вся інформація витікає набагато раніше, ніж вона потрапляє в журналістику. А щодо першої частини твого питання, що робити там з місцевою владою або з центральною? На жаль, те саме, так само тиснути. Я розумію, що зараз ми сильно обмежені і неможливістю якоїсь такої активної політичної діяльності, і загрозами, усвідомленням тих загроз, які така активність може нести для українського суспільства, і відсутністю виборного процесу. Хоча іноді я споглядаю за тим, що в медіа коїться таке відчуття, що вибори вже пішли. Дата ще не зрозуміла, але всі вже в принципі в цю історію вімкнулися. Тому, на жаль, от варіант рівно такий. Нам треба про це говорити, нам треба про це комунікувати, і нам треба на це тиснути. Єдине, що отут я свою думку висловлю. Мені здається, що коли ми говоримо, що нам треба про це говорити, і нам треба на владу тиснути, то дуже важливо, аби цей тиск мав бажано, давай не будемо ставити аж надмірні вимоги самі до себе, мав якусь позитивну програму. Я не військовий експерт, я не можу сказати, чи це правильне рішення, але прикладом такої програми — не будуйте стадіон, купіть дрони. Я не знаю, чи треба стільки дронів там військам, чи є якісь інші потреби, але це приклад позитивної програми. Ти кажеш, не робіть А, а робіть Б. Оце правильно. Те саме, коли ми кажемо, от у нас там проблеми в закупівлях Міністерства оборони. А позитивна частина цієї програми — нам треба реформувати, власне, саму систему закупівель. Агенція з закупівель створена, Арсен Жумаділов був призначений, позавчора, мені здається, недавно, чи вчора на цю позицію. Але його призначення — це навіть не перший крок, це... табличку на двері умовно повісили. Ще треба прийняти просто десятки нормативно-правових актів. І кожен з них може прийматися місяцями. Тобто при бажанні, власне, вся реформа закупівель Міноборони може зупинитися прямо сьогодні, ефект бурної діяльності можна спричиняти шалений. Позитивна частина тиску, якщо я тут Міноборони в якості приклада навожу, насправді про енергетику так само можна говорити, позитивна частина цієї програми, якщо ми вже говоримо про якийсь тиск, для мене полягає саме в цьому. Друзі, давайте це реформувати. Оце нам треба робити. Тому що просто тиск на особистості, він з мого досвіду
часто неефективний. Він заводить нас в сильну політичну дискусію. Хоча іноді він теж необхідний. Бувають ситуації, коли особистість – це конкретний чорт. Тоді треба тиснути на особистість. На жаль, знаєш, як це? Простої відповіді я тут теж не скажу. Ні, бо чому? В кінці ти все дуже конкретно сказав. Прям захотілося прізвище цього чорта додати. Ну ладно, не будемо. Знаєш, я казав, думаю, ну слухай, у мене варіантів сім, кого можна назвати. Це прям... Я зрозумів. Окей, добре. Ще один такий момент, який хотілося по всій цій темі у тебе спитати, з точки зору там побудови закупівель і всього решта. Ну от я прекрасно пам'ятаю, як Міноборони імені пана Резнікова, якого подейкують, скоро приберуть, влаштовувало істерики про те, як не можна на прозоро виводити закупівлі по речовим, там всім, по харчам, по паливу. От як показала практика, можна, і це навіть дуже добре економить кошти держбюджету, і ніякі державні там таємниці ніхто не розкрив, і на борги це стало, в общем, всім стало тільки лучше від цього моменту, да? Але криків то було, звинувачень, ви агенти Кремля, сволочі, хотіте, щоб всіх наших солдат убило. Ми все пам'ятаємо, господин Резніков, і долбодятли, і мразоти, які йому капали, які ти захищали. Я в мене прізвище всі виписані, повірте. Я вообще вже останнім часом собі взяв, знаєш, за приклад, як на тому старому мемі, знаєш, люди, які сруть мені в душу сьогодні і завжди. Два списочка, але вони завжди зі мною. І раджу вам завести такі самі, друзі. Але я до чого веду. Мені от дуже цікаво зрозуміти такий момент. Ну, понятне діло, що Прозоро – це не інструмент антикорупційної політики. Це просто, ну, це платформа, яка допомагає антикорупційним органам, очевидно, там, і не тільки за цим слідкувати. Це для тих, хто досі вважає, що Прозоро саме по собі щось робить. Воно не робить. Це просто забор, на якому всі можуть це прочитати, якщо так коротко сказати. І на заборі треба певні правила виконати, щоб на цьому заборі контрактуватися. Я трошки в захист Прозоро скажу. Дивіться, Прозоро не б'є цих рушників в. Да, це не Робокоп. Ну, тобто, я там останні півроку доволі активно працюю з штучним інтелектом, маю сказати, що штучний інтелект – це теж не Робокоп. Він теж цього робити не буде. Ну, я думаю, що ще років 20 цього треба чекати. Потім, сподіваюся, наступить сингулярність. І ми всі помремо, так? Ні, роботи будуть нами керувати і все. Термінатор 2, так? Так, я цього часу чекаю, я з штучним інтелектом завжди тільки через «будь ласка» спілкуюся, про всяк випадок, сподіваюся, він це врахує. Це ж історія, знаєш, як про там, яке, там, 13-14 століття в Венеції. Тобто Прозоро – це можливість інформацію побачити неспотвореною і побачити будь-кому. Тобто це збір речових доказів. Без Прозоро всі ці дані не будуть доступні майже ніколи, майже нікому. Знаєш, і у тебе завжди буде історія про те, що оцей документ у вас насправді не справжній, а можливо ви його підробили, а ви не бачили от там інших документів. І вся ця історія буде розкручуватися, ми її бачили там. Тобто Прозоро в даному випадку це, звичайно, не спосіб затримати злочинця, тим більше не спосіб його покарати, посадити кудись. Але це можливість зібрати достатньо велику кількість доказової інформації, про яку можна вже говорити. Отак я б волів, аби наші слухачі думали про сам інструмент. Угу. Добре, так от я просто хочу, скажімо так, екстраполювати цю історію, в ідеальному світі, тобто закупівлі, які вони мають бути. Ну, тому що по великому рахунку, ясна справа, що у нас уже тепер, зараз під час війни, використовуючи війну, звісно, можна, як це Енергоатом робить, там, давайте ми купимо кабель, який буде коштувати на 300% дорожче. А пояснимо ми це тим, що треба терміново. Ну, а так вони таки роблять. У них таких закупівель було вже дуже багато. Хоча я впевнений, там візьми їх за яйця, вони тобі почнуть розказувати, нам треба терміново було якусь там підстанцію ремонтувати, от так треба було, тому а ви, сволочі, агенти Кремля, не даєте людям з електрикою сидіти. Мені просто дуже цікаво, чи є якийсь механізм, як можна так зробити, щоби
Ну, понятне діло, що система сама по собі нічого такого, ну, вона ж не може вирішувати, що треба, що не треба, як ти кажеш, доцільність. Це вже зовсім інша історія. Але просто, ну, от особливо той момент, який зараз, тобто під час війни, коли це найбільш чутливо. Розумієш, що проблема в тому, що зараз у всіх цих товаришів, от як буквально от щойно я от прямо поки з тобою спілкувався, мені вони скинули, мерія окупованого Сєвєродонецька розробила закупівлю на там десятки мільйонів гривень, самоскиди купили. Їх питають, ребят, а я, звісно, дуже вибачаюсь, які нафіг самоскиди, якщо Сєвєродонецьк уже рік як в окупації. Вони кажуть, а це ми купили на час, коли його деокупують. Чи ви що, ставите під сумнів той факт, що його деокупують? Ах ви агенти Кремля! Ну, тобто, ти розумієш оця от риторика? От що з цим робить? Ну, тобто, формально ж, ну, типу, мерія є? Є. Вона може зробити закупівлю? Може. І навіть якщо це окуповане місто і в нього є якийсь бюджет, воно ж може якусь закупівлю зробити. А якщо ти тільки починаєш їх брати, за, повторюю, статистику, то ті починають брати тебе на горло з криками «Ах, ти сволоч, агент Кремля, ти що, сумніваєшся, що ми деокупуємо місто?» От формально, ну, вони ж не порушили нічого. Вони купили самоскид, вони купили у фірми, яка зробила найнижчу пропозицію. Але сам факт, твою дивізію, який нафіг самоскид в окуповане місто? Ну, от я це маю на увазі. Ну, дивись, я цілком поділяю твоє як це обурення. Я просто не дуже зрозумів, власне, ну, як це саме питання. Тобто, що з цим робити? Ну, типу того, так. Да. Так, да, ну дивись, тут же ж підхід, ну це ж менеджерська задача. Вона буде розбиватися на купу підкейсів. Одного рішення для цього не буде. Якщо ми бачимо, що у нас дійсно виникають проблеми з органами місцевого самоврядування тимчасово окупованих територій, то можна говорити про те, що для них можуть діяти якісь там спеціальні правила. Але знову ж таки це потребуватиме детального обліку цих тимчасово окупованих територій, а лінія розмежування змінюється, слава Богу, постійно. І, ну, власне, там це просто там точки зору обліку така непроста буде виникати історія. Тому, ну, в державі насправді існують інструменти контролю. Існує державна аудиторська служба, існує ціла низка антикорупційних органів. Але це нас призведе до дискусії про те, що спроможність цих органів контролю, на мій погляд, дуже невисока. Я не скажу, що вона там нульова або від'ємна, але вона дуже невисока. Я нагадаю, у нас була історія, коли Держаудитслужба стверджувала, що українські виробники не мають права продавати Міноборони нічого з прибутком. Ну, власне, це там була позиція Держаудитслужби. З іншого боку, та ж Держаудитслужба проводила аудити інших контрактів Міноборони. І, ну, це дискусія насправді про те, як там державна служба облаштована. А якщо зовсім по-простому, то велика проблема в тому, що в державній службі дуже мало працює висококваліфікованих людей. А це в свою чергу пов'язано з тим, що там, ну, там шалено низькі зарплати. В переважній більшості. Я не кажу там про якісь конкретні позиції, але, ну, брак кадрів, саме кваліфікованих кадрів, він дуже високий. І це, ну, там, а з іншого боку, у нас там не така країна, щоб ми там мільйони доларів витрачали на великі команди, і от з цією проблемою треба окремо теж працювати. Тому що, ну, з органами контролю дійсно у нас існує там питання їх спроможності. Якщо ми говоримо про історію, пов'язану з, ну, скажімо, каральним оцим блоком, прокуратурою, слідством, то там існує інша проблема. У нас насправді багато в чому наше законодавство є нащадком радянського законодавства. Я нагадаю, що у нас в деяких випадках покарання за корупцію вище, ніж покарання за зґвалтування і вбивство. Так. Тому що, ну, в соціалістичній логіці, типа, кримінал – це соціально близький елемент. А, як це, розкрадання соціалістичної власності – це прям, типа, ти негідник і ворог народу. І оця логіка у нас дуже багато де існує. А це, в свою чергу, призводить до чого? Правильно, до того, що правоохоронні органи, які так само є нащадками тих правоохоронних органів, ну, мислять в рамках, ну, власне, цієї логіки. Ігор Смілянський, керівник Укрпошти, любить наводити, ну, як на мене, дуже красномовний приклад.
Він полягає в тому, що зараз, от типа в серпні 23-го року, запросто правоохоронні органи в межах поточного законодавства можуть завести справу на будь-якого державного керівника, який в листопаді минулого року купив генератори. Да, ну, да, за тою, да. Чому, які вони були там в листопаді? Я вже зараз там ці цифри не згадаю. Ну там, типа, умовно, там $1000, там $700, скільки вони коштували ці 2-3 кіловатні генератори. Чому? Тому що зараз ці генератори коштують втричі дешевше, і цього буде достатньо нашим правоохоронним органам зараз для того, щоб завести справу. І не просто завести справу, там, типа, вимагати тримання людини під вартою, застави, вести в суд його і мати в цілком абсолютно реальний шанс людину посадити. Законодавство таке, що зараз ти можеш посадити людину за те, що вона не була Нострадамусом в листопаді минулого року. От так воно працює. Тому, ну, знову ж таки, комплексно нам треба всі ці напрямки підсилювати. Точково питання з органами місцевого самоврядування, особливо тимчасово окупованих територій, можна вирішити, але там ми впираємося в іншу історію, ну як це, в гнучкість державного управління. Ти не можеш просто людей поставити на паузу, знаєш, сказати, ну типу ми розформовуємо там мерію якогось міста, тому що потім ти її будеш там, я не знаю, 2 роки створювати. Це суто юридично достатньо теж проблемна історія. В результаті ми все одно зводимося до того, що у тебе не буде одного ідеального рішення. Тобі треба, ну там, в кожному для кожних великих кейсів власне використовувати щось своє. Якщо ми говоримо глобально про закупівлі в Україні, то ми все одно повертаємося до тих речей, про які ми говоримо з 16-го року, з моменту запуску ProZorro. Нам потрібні прозорі процедури з відкритим доступом до цього ринку, якщо це не секретні якісь історії. І нам потрібен спроможний громадський і державний контроль. Оце все одно, ну, все буде навколо цього будуватися. Ну і останнє питання особисто до тебе. От ти, як людина, яка віддала державні, ну це окей, ти не був держслужбовцем, але це було ДП, тобто, по суті, майже, по суті, це була державна служба. Давай речі своїми іменами називати. От ти повернешся колись туди? Що треба відбулось би, щоб ти туди повернувся? Я не кажу обов'язково ProZorro, просто на державну службу. Ну, дивись, давай так, я просто не вірю в те, що почнеться повномасштабне вторгнення, тому я свої, як це, спроможності прогнозувати майбутнє зараз оцінюю дуже невисоко. От, не знаю, правильна відповідь, не знаю, чи повернеш, чи ні. Я точно можу сказати, що для кожної людини, яка прагне якихось високих досягнень і яка достатньо амбітна, робота на державу – це можливість дійсно доторкнутися до чогось, ну, дійсно найбільш масового. Це захоплююча історія, і дійсно ти можеш вплинути на великі процеси. Відповідно, звичайно, скуштувавши раз, знаєш, оцих можливостей, ти все одно про це думаєш, так чи інакше. Я точно вірю, що в Україні зміни можливі. І знаєш, як це називається, ефект низької бази. Тобто тут насправді, якщо ти просто, ну там, гав ртом не ловиш, ти можеш вже багато чого зробити. От, а чи повернуся чи ні, ну там вже як складеться, це буде залежати від просто тонни великих факторів. Отак скажу. Зрозумів. Ну, дякую тобі дуже за фахові пояснення. Сподіваюсь, ви трошки краще зрозуміли те, що відбувається. Ну, плюс пан Задворний вміє це так дуже виважено, як людина, яка довго керувала відповідним органом, і це сказати. Отже, Василь Задворний, колишній директор ProZorro, нині людина з приватного сектору, в якій я йому бажаю великого успіху. Дякую дуже, що знайшов час приєднатися до нашої програми. Ну, я від себе додам в самому кінці, повторюся, що всі люди адекватні, які не просто мають на меті там пойміть вас, друзі, ваш мозок, постійно говорять одну просту штуку. Ніхто вам нашу країну, будь-яку країну не подарує. Якщо ви хочете щось, щоб відбулося, не майте церкви в голові, а самі перевіряйте кожен день, що відбувається, як відбувається і так далі. Розбирайтесь в процедурах, якщо ви хочете зрозуміти, як витрачаються ваші гроші. Головне, міняйте своє ставлення до держави. Держава – це не ворог, держава – це не якийсь там, ні, ну, понятно, коли ти дивишся на пику якогось Татарова, то, в принципі, питань нема. Але
тим не менше. Я нагадаю, що Татаров при цьому не є державним службовцем, вже давно. Це просто співробітник неконституційного органу, який неконституційним чином фактично зараз узурпував владу в країні. Це про Офіс Президента. Але якщо ви хочете щось змінити в нашій країні, міняйте своє ставлення до цього і починайте бути громадянином, який дійсно розуміє, що відбувається в державі. По-іншому нічого не буде. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.